ж, друзі, ми продовжуємо і ми продовжимо вас навчати і себе різним фразам народів і мов, які проживають на Київщині. І сьогодні ми вивчаємо фрази чеською. І як звучить фраза «Як твої справи?» Це, знаєш, як наче аудіозапис. Як твої справи? Ого, тут щось відбувається. А що? Знаєш, наші справи покращились, тому що в нас традиційна рубрика, з якої ми починаємо наш ефір, в нас з'явились білі аркуші. І це сценарій. Дякую. Тримай. Дякую. У нас раптове покращення. Тож у нас слово і фраза чеською «Як твої справи?» вона буде «Якся маш». «Якся маш». «Якся маш». Наче все правильно, так? Треба подивитися. Подивись сценарій, а я тобі скажу... «Якся маш». «Якся маш». Бач, з сценарієм працюється краще, чим без нього. Без нього, дякую. Наступна фраза «Повторіть, будь ласка, ще раз». Запакуйте то єште єдону просімо. Що, вибачте? Еште? Запакуйте то єште ендоу просімо. Едноу. Едноу просімо. Ого. Зможеш сказати? Ні. Давай я скажу. Запакуйте то єште ендоу просімо. Ти думаєш, що саме так? Чеська. Чеська мова. Ну, якщо це не була чеська, напишіть нам в соціальних мережах, як то вірно буду вимовляти. Можете навіть записати відео, і ми можемо, якщо воно буде да, і взагалі, якісне, ми вас можемо показати в ефірі. Ви можете взагалі надсилати якісь цікаві фрази, кумедні, можливо, з інших мов, які вам подобаються і здаються незвичайними. У наші соціальні мережі, Instagram, Facebook, вони відкриті для вас. Надсилайте.